Кафе, малі архітектурні форми для більшості міст нині є однією з найбільш актуальних та болючих тем у взаємовідносинах між приватними підприємцями та міською владою. Про те, що робити, коли перші готові узаконити свій бізнес, а чиновники відмовляють у цьому. Наші журналісти вирішили розібратись у ситуації, що склалась. Віталій Кошель – приватний підприємець. Своє торгове місце напроти автовокзалу відкрив ще у 2007 році. Проте після 2011-го, як не намагався продовжити дозвіл або сервітути, а потім узаконити свій бізнес, міська влада відмовляла йому. Ми ж не хочемо не платити, ми платимо налогову, ми в пенсіони, везде платимо. Так же само ми хочемо платити і в город, і щоб стояти. Ми построїмо красиво, ми зробимо красиві об'єкти. Благоустроїмо, лавочки поставимо. Надо буде, лавочки поставимо. Ну, тобто це не проблема, це все, тільки треба з нами спілкуватися. І так не тільки з Віталієм. Ігор Сорока також приватний підприємець. Свій бізнес розгорнув ще 6 років тому. Проте, як тільки захотів продовжити документи, його почали ігнорувати. Мовляв, у нас наказ демонтувати і крапка. Я не проти платити в казну району, в казну міста. Просто дайте розрішення на торговлю і все. Я буду платити. Я не проти працювати законно. Але я проти корупції. Я проти того, щоб занести гроші комусь і мені дали ці документи. Просто так. Я готов стояти в очереди. Я готов створити якийсь проєкт в Міністерстві архітектури. Я готов на це. Я готов працювати законно. Але не дають. Підприємці неодноразово звертались до Олександра Сінкевича, проте візити щоразу переносили на невизначений термін. Прокоментувати ситуацію з підприємцями наша редакція попросила Андрія Єрмолаєва, директора департаменту протидії корупції міськради. Він зазначив, що у 2011 році змінили законодавство, тож зараз ці споруди, про які йде мова, є незаконними. Если какие-то и были попытки подавать документы, то, наверное, им как отказывали, потому что эти строения там нарушают какие-то определенные архитектурные нормы. Людей, конечно, жалко, но как бы вы поймите, что некоторые вещи мы обязаны выполнять, что это такой закон. Там нельзя стоять. Поэтому я охотно понимаю администрацию, которой был выписан акт на демонтаж, и они должны его выполнять. То есть, если бы оно как бы было поручено нам, мы точно так же бы это делали. Тож підприємцям порадили зібрати всі необхідні документи, звернутися до управління архітектури та перенести свій бізнес до іншого місця і вже там його узаконити. Євгенія Голубова, Олександр Попов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.